Нам Галина Григорівна не цікавить, нас цікавить. Державна районна адміністрація має свої повноваження. Я, як голова районної ради, як людина, яка очолює депутатський корпус району, маю свої повноваження. Я вам чітко заявив, моє бачення таке, і воно буде продовжуватись так, як воно є, як я його продовжу, як я його вам озвучив. Що ви від мене ще хочете? Що ми хочемо? Дайте чітку відповідь оцьому я вам ще раз почекайте, скажу. Де він так, буде я, завтра служити шановний, службу? Мене... Де він буде? Де це питання. Завтра з людьми буде? Його вигнали з храму. Чому ви зараз скажете, ми ці питання вирішили? Ви що ви хочете, щоб я зараз зробив? Дайте йому чітку відповідь. Яку? Де йому служити завтра? А я при чому? Де йому? Я людина світська. Яка ваша дія буде? Яка ваша дія? Послухайте. Ви кажете, ми будемо питання вирішувати. Є правоохоронні органи. Вони повідомляють. Ви зверталися до них? Подождіть. Тоді ж. Чому правоохоронні органи? Люди звертались. А ви як зараз це державі. Питання стоїть на контролі в районній державній адміністрації. Коли сьогодні к вечору, завтра, к утру, я не можу сказати, я не відповідаю на сьогоднішній день за дії районної державної адміністрації. Так ви ж влада чи хто в районі? Районна державна адміністрація. Да ви тільки влада. Я вам ще раз. Віктор Володимирович, ви даєте слово нам. Так. От завтра навіть ці збори, які так проводяться, якось дуже цікаво, ніхто не знає, так раз в село і так це завуальовано. Ви не можете присутності нас і навіть телекамер дати гарантію, що ви не будете більше проводити подібні агітації, які ви проводили? І свою думку по поводу агітації, значить ніяких агітацій я не проводив. Не хватайте мене за слово. Тільки що ви особисто. Це була не агітація, це була особиста моя думка. Будете ще раз слухати. Ви не вказуйте мені, де мені що висловлюють. Шановні, ви державна влада, ви живете за наші податки. Ми з вами домовились про те. Ми з вами домовились про те, що я вам чітко озвучив свою позицію. Все. Озвучуйте особисту позицію. Отут я вам чітко озвучу позицію. Я вам чітко озвучу позицію голови районної ради. Тільки що тут у цьому залі. Я вам запевнив, що я цю позицію буду доносити до людей. Коли ви сказали, що спалювали це особисто. Коли мені будуть задавати особисті питання, я буду казати, шановні, особисті питання, я буду вам розказувати. За межами. Іде. Дивіться, вчора, якби це було зроблено таке вчора, але ви сказали, це надалі там, слава Богу, і немає. І я думаю, що якщо раз ви туди приїдете, люди будуть більш чужі. Ми не хочемо цього. Ми протистояння не хочемо. Люди вас ждуть. І вони, так би мовити, зубами тримаються за свою позицію так далі. Люди мають право на свою позицію. Не створюйте напруги. Ніхто не створює напруги. Так ви дайте чисто відповідати. Де він буде служити з людьми? Шановний. Я розумію, що я не пастор, церковний, не знаю, де ви будете. Зато 18 років в політиці розказував. А ви не маєте далі як до священника, ви мені не вказуєте. Ви мені теж не вказуєте. Дайте, от не, знаєте що? Ви? Ото ви повинні бути, ми слуги Божі, служи народу, а ви слуги народу повинні бути. Живіть для народу. Бо знаєте, історію можна війти, а можна вляпатись. Можна. Ви слуги народу, ви живете за наші податки. Ви живете за пенсії, за податки тих людей, які там живуть. Так, так. І не будьте героями на собі. Нічого не закидає. Я не закидаю, тому що дивіться. Незаконно зрізані замки. Завтра ви служені. Завтра ваші прихожани, завтра наші прихожани, ваші виборці не мають десь братися на молитву. Тому що приїхали, Бог зна звідки, невідомі люди на ваш район, на територію ваших виборців і зробили беззаконня. Шановні друзі, подождіть, послухайте мене. Що їм робити? Що їм робити? На вашій території вашого району беззаконня. Я зараз вам не можу дати рецепт, називайте що їм робити. Давайте ми розберемося в цій ситуації. Я зараз за 10 хвилин вам не можу дати рецепт, який на сьогоднішній день закрив вчора питання. Мали розібратись. Вчора почали розбиратися. І процес це йде. Я не готов сказати, як буде правоохоронна структура працювати на сьогоднішній день по часу. Вона це завтра розбереться чи післязавтра. А коли? Не вимагайте від мене того, що я не роблю. А від кого вимагати? Я не правоохоронна структура. Вони отримали завдання своє. Розібратися в цьому питанні. І ми з них спросимо. Якщо люди просять зробити дорогу, ви нічого не робите. А як за це, що ви зараз влазите? Ви мені не вважаєте, ви нервуєте, бо боїтесь спів. І не слухайте послухів. Батюшки, дайте прийти. Голова району. Ісусе Христе, Сині
Шановні, можна питання? А чого вчора в Оленівці? От били замки, розпіляли і вийшли. Чого? Питання ви правильно задаєте. Я вам ще раз відповідаю. Ця ситуація, яка вчора сталася в Оленівці, знаходиться на контролі в районній державній адміністрації і у правоохоронних органах. Питання розглядається. Як тільки буде по ньому прийнято якесь рішення, громадськість Оленівської громади буде про це повідомлено. Письмово. Чи не письмово. Хочете, я поїду в Оленівку, розкажу людям про ті питання. Розказувати нам письмову відповідь. Так, а люди ждуть. Люди хочуть прийти в церкву. Як зайти на церкву? А завтра як нам? Я відповідав на це питання батюшкам. Я не Господь Бог, вибачте, за тавтологію. Я зараз це питаю. Питання, як вам завтра будь і править, не можу сказати. Ми сьогодні до кінця дня це питання будемо думати, вирішувати і знаходити спільні шляхи виходу. Все, що я можу вам сказати. Дякую, я сказав те, що я сказав. Шановні люди, до побачення. Чого ви не почули? А чого підвели отаку? Чого чекають від людей? Чекають від людей. Ви бачите? Це така влада! Адміністрація! Влада така боїться! Боїться! Вся громада відноситься до Свято-Миколаївської церкви? Ні. У нас три церкви. Ні, правильно. У нас більше. Є конфесії другі. Більше це конфесії, так? У нас є конфесії, не всі. Так само не можемо говорити про Оленівку, що тільки громада, якщо захоче ваша громада, ваша Свято-Воскресенська перейти в цілому, будь ласка, переходьте. Але коли є люди, є якісь там ініціативні групи в Оленівці, і вони хочуть там 20, 30, 40 тільки чоловік створити його, так, але створюй, але захвачує. Ви, Андрій, не на зборі громади села. Та хай не хочуть, там і створюють. Ні, вони створювати можуть, а вирішувати питання громади села не можуть.